побачити Олімпіаду і померти. Для 49-річного англійського вболівальника Конрада Рідмана ці змагання стали останнім видовищем у житті. Фан загинув від серцевого нападу на трибунах лондонського велодрому. Бідолаха взяв на роботі двотижневу відпустку задля того, щоб побувати на іграх. Щодня він відвідував змагання з різних видів спорту. Такі навантаження лікарі визнали непосильними для серця чоловіка. Зазначимо, що на велодромі британці вибороли 7 золотих медалей із 12.